Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур, це програма «Насправді». І я з задоволенням представляю нашого сьогоднішнього гостя, народний депутат України, голова Комітету екологічної політики Микола Томенко. Микола Володимирович, доброго вечора. Вітаю. Звісно, що будемо розмовляти сьогодні і про політику, і про екологію в політичному контексті, зокрема. Але пропоную почати все ж таки з теми, яка не стосується більшою мірою цих двох. Ви сьогодні в Харкові на запрошення губернатора Харківського області зі своїм проєктом, і він більшою мірою освітній проєкт, так? Ну, да, я з добрими намірами і з доброю місією, тому що так історично склалося, що я з університету і з громадського життя прийшов в парламент і намагаюся цю громадську і наукову роботу не зупиняти. І десь за останні кілька років накопичилось багато цікавих просвітницьких проєктів. І от і ваш голова обласної адміністрації, і мій колега по комітету, народний депутат Харківщини Сергій Трубенко, це переконують мене, що я мушу би для вчителів, дошкільних закладів, бібліотек, вишів презентувати ці проекти. От, власне, сьогодні що відбулося? Я був у двох університетах, в Національному Карадіна і педагогічному Сковороди. Мав зустрічі з директорами, вчителями, працівниками сфери освіти. Я розповів, що із того, що мій фонд «Рідна країна» зробив за останній період, можна використати в такому методичному, навчальному, просвітницькому плані. Я, на відміну від багатьох моїх колег, не вважаю, що українці треба робити відповідності до постанови чи указу президента. Значить, я вважаю, що ми мусимо всі вивчати історію, традицію, мову, культуру. Значить, як ми вивчимо, то тоді будемо більше любити і шанувати. Тому і для привіз для всіх шкіл Харкова управління освіти це протягом тижня поширить. Це популярна версія історії української конституції. Це моя давня робота як доктора наук і професора університету Шевченка, але це популярна версія для старшокласників і для тих, хто цікавиться. Тут проаналізовано 17 проєктів Конституції від Київської Русі, документи до діючої Конституції. Можна знайти текст повної Конституції Пилипа Орлика і діючої Конституції і проаналізувати це хороше, що ми могли використати в конституційному процесі. Для вчителів, я кажу, як так, заучів, чи вчителів української мови літератури, можливо, для бібліотек. Я передав свій щорічник, я шостий рік підряд це випускаю. Логіка щорічника дуже проста. Ви, як між іншим, якщо записуєте свій план роботи, плануєте своє життя, то можете мимоволі тут вивчати українську історію, культуру, архітектуру і так далі. Тобто кожний день збудований такий спосіб, що є історія тих відомих людей, які народилися, є українська афористика, здебільшого цих людей, є історико-архітектурні об'єкти, є народні прикмети, є там релігійні свята, народні свята. І під кінець дня, як ви все це осмислили, приходите додому, то тут можете записати, що я зробив для України. І не забути, що, значить, ми всі допомагаємо своїй малій батьківщині, Харківщині і великій Україні. Це якби дуже, ну, якби така корисна штука для тих, хто, ну, не має часу сидіти в бібліотеці вивчати нашу історію, культуру, і хто намагається, ну, якби співвіднести себе з історією невеличкого містечка, села, тому що от сьогодні, наприклад, там ваша велика землячка Клавдія Шульженко народилася, я в університеті говорю сьогодні, ще один визначний оперний співак Іван Козловський народився у нас на Київщині, багато інших речей. І, до речі, афоризм сьогоднішнього дня якраз Григорій Сковорода написав, який теж близький до вашого регіону, оскільки в Сковородині ці похований. Тому це якби друга така штука. Я передав багато аудіо-відеоматеріалу і в дисках, і в версії інтернетівській, порадивши на сайтах фонду «Рідна країна» 7чудес.ua, 7чудес України, і на сайті фонду «Рідна країна» рідно.ua. Просто забирати, безплатно користуватися, нічого не треба платити. Всі мої аудіо проекти, це і слуханка для української малечі, це казки, це цікаві якісь знахідки, які можна в дошкільному закладі ставити, вчать дітей, щоб вони відпочивали і так далі. Для викладання української мови літератури я зробив низку дисків, наприклад, класика української літератури «Живі голоси», де можна живий голос там Василя Семененка, Стуса, Сусюри, Гончара почути і використати. Тобто все те, що ми зробили, віддаємо, даруємо, і я сподіваюся, що от такий підхід, він більш ефективний, чим
розпорядження Міністерства освіти, як я вже казав, чи Міністерства культури про більшу повагу і пошану української мови, літератури і традиції. Тобто це такий внесок мій і моєї команди, які продовжують незалежності на політичну і рядову кризу, робити і такі добрі і вічні проекти. А як на вашу думку, я не маю абсолютно сумнівів щодо вчителів, і це буде їм корисно і цікаво, і це класно, напевно, таке мати. А щодо молоді, щодо учнів, щодо дітей, підлітків, яким це адресовано, ви казали про те, що це популярна версія, скажімо, Конституції, так, історія Конституції для старшокласників і так далі. Наскільки їм це цікаво? Наскільки взагалі цікава тема законотворства, там, не знаю, культури законодавчої або, власне, культури відносин людини і закону, так? Ну, пробуємо, аналізуємо. Я презентував Київ для старшокласників, щоправда, в спеціалізованих закладах, я маю на увазі гімназії, де це, ну, якби було радо сприйнято, тому що насправді в мене попередній підручник був там 600 сторінок, такий класичний навчальний посібник для університетів, трошки заскладний. Я намагався зробити це популярніше, тобто я присунікував всі конституції, наприклад, монтував їх в історичний контекст, там, і, умовно кажучи, то воно йде там, світоглядна конституція Костомарова, його фотографія, біографія, там, там Грушевського, фотографія там, і так далі, Міхновського, там, Петлюри і так далі. Тобто намагався зробити структурно з видавництвом Генеза якомога простіше. Подивимося, як воно піде. Поки що, наприклад, київські школи і гімназії добре це сприйняли, але, наприклад, я вже маю досвід, ну, не поліграфічних, от, скажімо, мій цикл фільмів «Сім чудес України» активно, наприклад, в багатьох школах використовується в навчальному процесі, тому що от вчителі географії люблять мій цикл «Сім природних чудес», тому що відео красиво показані, там, наші гори, печери, пустелі, там, чи ще щось, значить, чи каньйони, і це дає уявлення, значить, якби плечі розгортаються, що ми така, значить, унікальна країна. Тому я думаю, що аудіо і відео, ну, і навіть і друкована продукція, ви праві десь у контексті, що друкована найтяжче, напевно, для молодих людей, тому що все-таки це наше покоління, книжкове покоління, вони не дуже книжкове покоління, але я намагався, якби, з душею це робити, щоб це було красиво, щоб, да, і сюди, наприклад, текст діючої конституції. Я переконую, що, ну, кожен чоловік може ходити, ну, а мовка ще мати дома діючу конституцію, щоб захистити себе і так далі. Тобто я шукав якісь ходи, щоб для молодих людей і книжка була цікава, не лише інтернет-версія. Добре, ну, згодом, напевно, з роками все ж таки повага і зацікавленість до законів, вона зростатиме і у молоді, в тому числі, бо, ну, це буде, напевно, вони усвідомлювати більше зв'язок, що закони, добре прописані закони, працюючі, головне, закони будуть, власне. Ну, от я тут хочу вас підтримати, що це не тільки для молоді, для всіх, бо от зараз йде конституційна дискусія, я таку не дуже топову позицію займаю серед політиків, може тому, що я вчений одночасно і політик, що я вважаю, що найкраща конституція України – це те, яку всі знають, шанують і виконують. Тобто я, наприклад, не поспішав би міняти конституцію, я думаю, що нам би пожити по ній трішки, значить, років, щоб всі її повиконували, так само і по законах. Тобто біда наша не в відсутності великої кількості законів, а біда в тому, що велика кількість законів не виконується, або їх взагалі не знають. От нам би, якби, цей елемент такої правової свідомості і правової дисципліни поширити, це було б набагато краще. Значить, каже мій один приятель, коли я критикую, я людина добросовісна, виховуюся в плановій системі і не пропустив жодного засідання Верховної Ради, і я кажу, що, Боже, 3 тижні будуть, значить, канікули. На що цей старший, мудрий депутат мені каже, що так, як Верховна Рада приймає, і те, що вона приймає, може і краще, що вона не працює. Тому і така точка зору має право на існування, але все-таки я вважаю, що найважливіше сьогодні – це дотримуватися законів і змінювати лише те, що точно не працює. От чи, власне, вийде, чи вийде зміни якісь, зважаючи на те, що буквально за 10 хвилин десь приблизно до нашої зустрічі, я вже прочитав, що де-юре коаліція у нас в Верховній Раді вже не існує, бо вже немає підписів необхідних для того, щоб вона існувала. От ваша думка стосовно того, з чого почнеться наступний парламентський тиждень і, власне, така розстановка сил, які питання будуть головні, адже все ж таки питання прем'єрське, я так розумію, воно не знято з порядку денного і, напевно, буде якось доволі жорстко впливати на поведінку депутатів. Непроста ситуація. Я тут теж скажу, що мені здається, недооцінка реальної ситуації. Зіграла злий жарт з українським політиком. І читалася ситуація ще в кінці грудня. Наприклад, я переконував всіх, що якщо ми маємо, скажімо,
таке несприйняття прем'єра і політики уряду, зараз я не аналізую чому. Ну, так сталося. Значить, і, скажімо, відсутність серйозної підтримки в парламенті, я, наприклад, підтримую з тієї точки зору, що абсолютно логічно, коли закінчився рік програми діяльності уряду, нам треба було посувати програму діяльності уряду, відправити уряд відставку і під новий уряд прийняти бюджет і працювати собі спокійно. Значить, вирішили, що давайте приймемо бюджет, потім будемо думати. Потім погуляли трішки, значить, приїхали в січні, потім ще погуляли і так далі. Значить, зараз виникає парадоксальна ситуація, що є реальна криза і реальний конфлікт. Кожний день його невирішення, він ще створює більш серйозний конфлікт. Значить, щойно вже, значить, кінець березня і розв'язки немає. Ситуація виглядає таким чином, що ми, на мою думку, значить, йдемо до такого певного перехідного періоду, коли в класичному розумінні коаліції і уряду, який тримається жорстко на доктрині коаліційній, не буде. Будуть такі ситуативні домовленості. Чому не буде? Тому що, в принципі, більшість не хоче дострокових виборів. Так якби канонічно, да, як книжка пише, що якщо немає класичної коаліції, і ця розпалася, а нова не створиться, президент має право розпустити. Парламент, президент не хоче це робити, розуміючи, що непроста ситуація, в нього свої аргументи. Більшість фракцій, в них свої аргументи. Тому виглядає таким чином, що і коаліція не створюється, і на вибори ніхто не хоче йти. Тому, очевидно, буде щось таке проміжне, перехідне, і я думаю, що уряд буде змінений, а от форма коаліції, яка проголосує за цей уряд, буде трішки інакша. Тобто, наприклад, за прем'єр-міністра проголосує ширше коло людей, а якби вужче коло людей, яке постійно буде підтримувати цей уряд, буде там, ну, дуже невелике, наприклад, там 235 людей. Тобто це не буде широка коаліція, тому що для мене зрозуміло, що це буде БПП, Народний фронт, і може навіть позафракційні, і або частина там якоїсь групи і так далі, і все. А Самопоміч ви виключаєте? Самопоміч, думаю, не буде в силу різних обставин. Батьківщина, скоріше за все, проголосує, а напевно в коаліцію не зайде. От зараз Ляшко, який дуже швидко міняє свою точку зору, бо може, як і по бюджету сказати, що бюджет ганебний, але треба голосувати, може щось зміниться. Але от такої стабільної, системної, як бачимо, вже ідеологічної коаліції, яка починалася тоді в 300 з чимось, що європейська, на підставі і так далі, вже її не буде. Це треба змиритися з тим. І що це означає? Це означає, що на короткому терміні конфлікти будуть зняти, але в стратегічному сенсі, ну, хочемо чи не хочемо, ми йдемо все рівно до дострокових виборів. Тому що ви розумієте, коли криза затягується, якби президент чимось повинен пожертвувати. Значить, перший в списку йде Верховна Рада. Ну, точніше, уряд зараз пішов перший в списку, а друга Верховна Рада. Тому мій прогноз є такий, що уряд вдасться сформувати з великими потугами, буде якась така от ситуативно-перехідного плану коаліція. Якісь вона рішення буде приймати, якісь не приймати, але все рівно воно все невпевно буде йти, що якщо не в 16-му, бо я думаю, що шансів в 16-му, напевно, менше, то, наприклад, у році 2017-му все рівно ми будемо йти на дострокові парламентські вибори, щоб перезавантажити парламент і новий уряд. Але, можливо, тут ще один момент, що мене тут непокоїть в наших дискусіях, що все-таки оця персоніфікація, вона грає злий жарт, що мало говориться, що а що ми хочемо від уряду, що він робив. І от якби відсутність дискусії довкола стратегії програми, мене це найбільш непокоїть, тому що коли мене запитують там переваги одного кандидата від іншого, я кажу, ну мені важко сказати, які переваги. Ну, наприклад, я, як український чоловік, я завжди казав, що, звичайно, воно ніби чекаський уряд краще, ніж калужський, але гірше, ніж український. Тобто я схильний до того, я знаю дуже багато людей, які можуть керувати в українській державі, не обов'язково когось шукати Чикаго чи з калужським походженням. І я би більше говорив все-таки, що повинен уряд зробити, які помилки цього уряду. Мені здається, ключова помилка все-таки це жорстка доктринальність, прив'язка до рекомендацій МВФ. Рекомендації МВФ показали в багатьох країнах свою неефективність. Тобто ми мусили, да, кредити нам треба. Ми, якби серйозні люди, розуміємо, що це дешеві кредити. Але ми мусили, ну, грубо кажучи, торгуватися і захищати кожну нашу позицію. Тобто ми не можемо йти на те, що ми сировинний придаток, чи це Росії, чи це Америки, чи Європи. І то погано, і то погано. Тобто ми мусимо знайти варіант перезавантаження власної економіки, тому що з такими мінімальними пенсіями, які закладені в бюджет, за які я не голосував, і з відсутністю динаміки створення робочих місць, нічим хорошим це не закінчиться. Тому я думаю, що все рівно треба провертатися оцей стратегічний тренд і сказати, що що ми плануємо, що все-таки економіка Харкова, мовно кажучи, Харківщини чи всієї України піднялася. Тому що без цього нічого не буде. Значить, ми зрозуміємо, якщо бідні люди, значить, люди йдуть в магазини, значить, ніхто не заробляє, тобто
то це ж очевидні речі. І от я навіть на прикладі своєї діяльності екологічної, вона ніби екологічна і політична, тому що от на прикладі резонансного законопроекту про ліс, я показав, що ми як державні діячі, не партійні, хоча я позапартійний, ну не як політика, а як державні діячі, мусимо аналізувати ці обставини. І коли я сказав, що ми повинні зупинити тотальний вивіз лісу-кругляка за кордон, і з горем пополам, я переконав всіх, і президент хоч запізненням підписав закон, і вже заборонений вивіз твердого лісу, дуба, граба, з 1 січня 17-го повинна бути заборонена сосна. Значить, я сказав не тільки тому, що я за екологію турбуюся. Я за екологію турбуюся, а я турбуюся, щоб ми відновили свою деревообробку. У нас були меблеві заводи. Що ж нам купувати в Румунії? Румунія за рахунок нашого лісу зараз передова країна в деревообробці. Вона сама заборонила зараз. Вони в Румунії не можуть вирубати ліс більше 1 гектара. І то тільки санітарні рубки, не суцільні рубки. Значить, а в нас катастрофа відбувається і в Карпатах, і в Харківській області. Тому мені здається, так мислити треба в всіх сферах. От ми їдемо елеватори, всі гордяться, ми велика країна, а мені страшно, сумно від цього, бо не елеватори треба будувати, а заводи по переробці зерна. Бо ключова місія наша не середньовічна, що зерно продавати, а потім купувати крупи, значить, макарони і все інше. А ми це повинні в сільській місцевості робити, значить, і зерно – це найпростіше, багато розуму не треба, щоб забрати за безцінь фермерів і продати за кордон. А треба, щоб готову продукцію продавати. Але готова продукція вимагає дуже великої складної процедури сертифікації. Я розумію, але, да, але є запасні ринки, є ринки, є східний ринок, я працював із середньоазійським і арабським ринком і так далі. Знаю, що попит на нашу продукцію є дуже, дуже добрий і так далі. Треба працювати, треба готуватися. Ми знали, що буде зона вільної торгівлі, значить треба було до неї готувати. Ще метал, ну, ми ріжемо метал, вивозимо, ми що не можемо його тут так мовити, перевести в готову продукцію. Тобто нам сьогодні треба перезавантажити загальне думання і так далі. Тому що, ще раз кажу, і Росії ми подобалися як сировинний придаток, і Америці ми подобалися, і Європі. Це неправильний напрямок. Тому мені здається, що в незалежності від того, хто буде прем'єр-міністром, навіть в цьому плані це таке, значить, ну, якби продовження теперішнього уряду, тобто серйозних стратегічних таких змін я не бачу, тому що, зрозуміло, зав'язка на меморандум з МВФ, якісь жорсткі речі прив'язані до наших зобов'язань, тому все-таки хотілося б, щоб потихеньку ми переконали всіх, що ми здатні конкурувати. Ми маємо, ну що Харків немає інженерної, от я в Чорнобилі 5 років був, сьогодні у нас потужніша команда в сфері атомної енергетики, чим Японія. Сьогодні ми показуємо японцям, як боротися з наслідками катастрофи, до нас приїжджають французи, ми спільно працюємо, тобто ми маємо абсолютно конкретне середовище, інженерне в тому числі. Чому ми не можемо працювати в атомній енергетиці успішно? І я був критично налаштований, після того, як я об'їздив практично всі атомні електростанції, Чорнобиль, я вважаю, що ми можемо робити успішні, безпечні проекти, тим більше, що при сьогоднішній ситуації з проблемами з газу і так далі. Поки ми не ринок альтернативної енергетики не запустили, ми мусимо страхуватися атомною енергетикою. Ми сьогодні, я взагалі дивуюся, я прошу дебілізму, як так скажу, НКРЕ, значить, по тарифах по електроенергії. Сьогодні у нас надлишок електроенергії. Ми технологічно не можемо подавати електроенергію, що виробляємо за кордон, бо в нас її надбагато. І тому, коли ви чуєте, що на плановий ремонт став реактор Рівненської, це означає, що Хмельницька атомна отримала право експортувати. А коли стала Хмельницька, значить Рівненська експортує. Хіба не можемо ми технологічно забезпечити ситуацію, що на світовий ринок продаємо більше, а своєму споживачі не світові ціни, а пільгові українські, як, наприклад, арабські країни, які видобувають нафту і газ, значить, по пільгових цінах для свого споживача робимо. Тобто є маса речей, які нам треба власній економіці робити, а не сподіватися, що якийсь дядя приїде, значить, з Німеччини чи з Америки і навчить нас керувати Україною. Ну, як це робити? Я ж так розумію, все ж таки це завдання уряду. Це уряд має, по-перше, сформуватися сам, а по-друге, представити свою програму. А неможливо це, ну, я це ж, власне, не конституція, скажімо, як можна там текстом обговорювати в народі, або там на якійсь конституційній асамблеї і так далі. Немає абсолютно ніякого органу, немає ніякого механізму громадського, щоб цю стратегію виробити. Це так треба зробити, тому що я вважаю, що те, що от ми знову прочитали на сайті уряду, що якась чергова програма на наступний рік, значить, ну це біда. Ну таке враження, що десь вночі в уряді забралися, написали програму розвитку України. Ну так це не робиться. Ми говоримо про наукові школи, ми говоримо про експертне середовище, ми говоримо про академії наук.
про університети, про бізнес, і програми пишуться 3-4 чоловіки, значить, там в уряді. Це абсолютно неправильно. І ясно, що ця програма діяльності, яка на 16 рік оприлюднена урядом, вона ніколи не буде підтримана парламентом, тому що ніхто її не читав, і вона не робилася спільно. Значить, якщо ми вже говоримо про якісь стратегічні речі, очевидно, це мусить бути серйозна дискусія, це мусять бути пріоритети, які обговорені із реальною економікою, перш за все, хто працює в економіці, з експертним середовищем, а не тільки з двома представниками Міжнародного валютного фонду. Тобто мені взагалі оце, значить, історія, коли приходить міністр, він десь проїжджав мимо Гарвардського університету, значить, чи навіть на курсах був у Єльському університеті і так далі. Значить, він вважає, що це дає підстави йому керувати економікою, що в Україні він жодного робочого місця не створив, не керував ніким. І він говорить, в відповідності до рекомендацій Міжнародного валютного фонду, хочу запропонувати вам законопроект. Для мене людина, яка трошки в політиці якийсь час була, для мене не просто принизливо, мені соромно за такого міністра чи заступника міністра. Тому що рекомендації ці ти прочитай і забудь про них, ти б сказав, що виходячи з національних інтересів України, проблем, які стоять перед національною економікою, необхідності створення робочих місць. Ми розробили законопроект і, до речі, ми врахували деякі позиції Міжнародного валютного фонду, які необхідні для отримання кредиту. От так чиновник мусить говорити. А тоді ми давайте поставимо перекладачів англійської мови міністрам, вони будуть перекладати рекомендації МВФ. Тобто, друзі, не можна ж так діяти, ми нікуди йдемо. Тому, звичайно, що стратегію розвитку і економічні програми – це програми, які повинна робити Україна, а не два експерти міжнародних фінансових організацій. До речі, досвід всіх без винятку країн. Чи Грузії, чи Греції, чи Польщі, чи Чехії, ніхто під кальку не виконував. Це було предмет дискусії, і по СОТу були предмети дискусії. Що ми хіба не розуміли, що якщо ми не дискутуємо, зараз в нас ліміти, наприклад, по продажу курятини чи м'яса. Ми що, не знали, що вони будуть? Ми мусили сказати, що, друзі, дайте нам перехідний період, поки ми заміщення ринків не знайдемо і так далі, поки ми там по тому то не знайдемо. Тобто скрізь повинні бути професіонали, люди відповідальні, це якби не любительство. Робота в уряді – це не для піару. І, звичайно, найстрашніше, чому ми критикуємо цей уряд, і я в тому числі, це те, що дійсно цей піар, 90% міністри займалися самолюбуванням чи написанням постів в Фейсбуці, чи ще якось буде. Це, на мою думку, неприпустима річ. От я проїжджаю по Україні, я вважаю, що я активно їжу, на жаль, в Харкові рідше буває. Я зустрічаю начальників управлінь різних, не буду зараз про міністерство казати. Вони живого міністра не бачили замміністра. Міністри взагалі не приїжджають в області. Якщо приїжджають, ніхто їх не чує. Тобто є система роботи. Не можна в соціальних мережах керувати 45-мільйонною країною. Треба керувати в традиційному управлінському режимі. Не тому, що ми змикли, а тому, що просто переконати підлеглого, і що він загорівся ідеєю, що це треба робити, значить, це важливіше. А коли на місцях чиновник дивиться, що міністр, я прошу, ні чорта не робить, заступник, що йому це робити? Значить, таким чином я це називаю отохлократію з елементом анархії, коли місцевий чиновник не знає, що робиться в Києві, і собі нічого не робить. Тобто ми мусимо повернути керованість в країну, починаючи з легітимного уряду, закінчуючи чиновником там районного рівня. У нас менш ніж хвилина лишається, на жаль, до кінця програми, тому останнє питання, і дуже коротко, на вашу думку, все ж таки, хто має найбільші шанси на те, щоб зайняти посаду прем'єра, і чи це буде технократичний, як зараз модно казати, уряд, чи це знову буде якась форма квотного там розподілу портфелів і так далі? Скоріше за все буде найбільше шансів Володимира Гройсмана і буде якась мішана система, тобто буде ті фракції, як БПП, Народний фронт, і, можливо, хтось ще залучиться, зрозуміло, будуть рекомендувати міністрів, тобто це значною мірою буде все-таки квотний підхід. І, можливо, враховуючи те, що інші фракції чи групи офіційно не відмовляють коаліції, значить, буде якась вільна частина міністрів, які формально не представлятимуть якісь партії. Тобто це такий буде перехідний, як я казав, уряд, із перехідним принципом, де частина міністрів будуть розуміти, що їхні начальники фракції чи партії, що їх делегували, а частина людей буде позиціонувати себе як незалежні менеджери. Тому до майбутнього професійно-технократичного уряду нам ще треба дійти. На жаль, додам. Дякую, що сьогодні були гостем нашої студії. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Микола Томенко, народний депутат України і голова Комітету екологічної політики. На цьому, на жаль, все. Дякую, що дивилися на сьогодні. Щасти вам!